Житель села Буснів Олег Рудий мешкає в будинку на вулиці Садовій, що неподалік річки Серед. Розповідає, 4 роки тому в селі побудували гідроелектростанцію. Відтоді в річці піднявся рівень води. Проблема наша в тому, що в нас виявилось в тому, що зараз власник гідроелектростанції, який поставив гідроелектростанцію в кінці села, в тому напрямку по течії річки, в самому кінці села, підняв воду на 3,5 метра. І в загальному вода по річці піднялась вище течії практично до железнодорожного мосту, до села Острів на 2-2,5 метри. Також ми бачимо тут з лівої сторони річку Руда, яка протікає також через село і впадає в річку Серед. На ній вода теж піднялася практично в цьому місці на 2 метри, а вище по течії метр 50. Це привело до затоплення прибережної зони. Ви бачите, що всі дерева затоплені. Це стільки води в нас в підвалі, все в воді. Вже починають мокріти стіни. А такий вигляд мав підвал Олега Рудого у лютому минулого року. Чоловік каже, під час тривалих дощів підтоплює і будинки сусідів, тож вони написали декілька колективних звернень. Ми зараз написали звернення до громади і депутатів Березвицького ОТГ, оскільки ця територія практично належить, підпорядкована Березовицькому ОТГ. Також написали екологічну службу міста Тернополя і думаємо, що напишемо ще звернення або відправимо лист у екологічну службу Міністерства України. Ірина Кріса також живе неподалік від річки. Є деколи восени, що дуже так просто на городах маємо овочі наші, просто плавають. Кому затоплює городи, кому затоплює льохи. Кому добирається вже до будинків. Ну і це є велика проблема. Це є велика проблема, але найбільша проблема буде тоді, коли ті всі залишки тих дерев, а вони вже посохли, вони попадають і утворюють таку греблю. Жителі села Буснів зустрілися з директором гідроелектростанції Романом Деренем. Це все ставалося і до того, як була гідроелектростанція. Тому що я, в принципі, розмовляв з людьми. По-друге, ми працюємо згідно чинного законодавства, у нас є пакет документів, в тому числі від екології, де ці речі всі пропрацьовувались, є звіти про те, що підняття там води в річці не принесе шкоди людям. Це треба робити екологічну експертизу, яка би визначила, що конкретно від роботи цієї гідроелектростанції там якась шкода є екології, зокрема деревам. Голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко каже, до нього надійшло звернення від жителів села Буснів. Під ним підписалося 57 людей. Проблема підтоплення річки Серед і підняття рівня води десь існує вже не один рік, але, напевно, ця проблема стала актуальнішою ще і більшою, коли почала працювати гідроелектростанція, і десь були звернення мешканців, що десь і городи підтоплює, і частина дерев, які раніше були на березі, в прибережній смузі, вони їх більше підмиває вода, і деякі починали падати і перекривати течію. Тому десь років два тому цей підприємець вже спускав воду і частину дерев давав техніку, витягнули з води, порізали і прибрали. Ми звернулися за коментарем до Держекоінспекції області. Начальник відділу екологічного контролю Михайло Онищук відповів, що щодо ситуації в Буцневі отримали звернення через інтернет-ресурс Міністерства захисту довкілля «Екозагроза». Це звернення перевірять, про результати повідомлять згодом. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.